До поліції Заводського району надійшло повідомлення від родини 6-річного хлопчика. Вони розповіли, що були у родині 31-річного місцевого мешканця, і в якийсь час зловмисник відвів дитину з поля зору очей батьків і вчинив з ним дії інтимного характеру. Хлопчик повідомив про це батькам, вони звернулися до поліції. Поліцейські затримали зловмисника за місцем його роботи охоронцем на будівництві. Виявилось, що у чоловіка є розлади здоров'я. Наразі він затриманий в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Розслідується кримінальне провадження за частиною 4 статті 153 Кримінального кодексу. Це дії сексуального характеру, вчинені до особи, яка не досягла 14-річного віку. Санкція вказаної статті передбачає покарання на термін від 5 до 10 років позбавлення волі. Наразі встановлюються всі обставини події та проводиться розслідування.